дитячий простір, і я запрошую усіх глядачів до веломандрівки. Завдяки унікальним туристичним маршрутам ми можемо пізнавати Ужанську долину. Проєкт розробила і реалізувала громадська організація «Щасливі діти». В мобільному додатку «Easy Travel» я обрала маршрут на південь від Ужа. Перша локація – площа Шандора Петфі. Тут я зустрічаюсь з автором цього маршруту – Владиславом Товтоном. Добрий день! Доброго дня! Чому саме звідси починається ця веломандрівка? Маршрут нашої велоподорожі проходить по Ужгородському районі, і ми вирішили його почати саме із головного міста Ужгородщини, із центру Ужгороду, з площі Шандора Петефі. Маршрут тут починається і також тут завершується. В додатку написано, що загальна протяжність маршруту – 52 кілометри. Він одноденний, а його тривалість – 4-6 годин. Діти подовжують цю мандрівку? Звичайно, якщо ви будете подорожувати разом з дорослими, цей маршрут можна неспішно подолати за декілька годин, але якщо ви ще не така досвідчена велотуристка, то його можна розбити на кілька етапів. Яка, на вашу думку, локація може вразити дітей? На нашому маршруті є багато цікавих місць, пов'язаних з історією та культурою нашого краю. Це і старовинні церкви, і пам'ятники, але для дітей, я думаю, найбільш буде цікава озеро на старому піщаному кар'єрі біля села Руські Геївці. Якщо ви подорожуєте влітку, то можна зупинитися і трохи відпочити на його березі, навіть скупатися. А яка ваша улюблена локація? Мені найбільше подобається старовинна церква в селі Палать-Кумарівці. Це село з цікавою історією, де живуть багато угорців. Ця церква була збудована ще в часи середньовіччя, є чудовим зразком готичної архітектури, і такий пам'ятник є у нас на Ужгородщині. Та вирушаємо? Поїхали! Вру! Так, все, переходимо. Давайте по велодоріжці. Тільки не газуй дуже, помало їдь. Телебаченню нам не довелося крутити педалі. Мить і ми у потрібному місці. Так, ми знаходимося на одній з локацій нашого маршруту на південь від Ужа. Це село Палать-Комарівці і ця церква, про яку я тобі розповідав. Реформатський храм був збудований ще у давні часи середньовіччя. Уявляєш, коли на нашій землі жили принцеси, лицарі, і ця споруда вже стояла. Вона має дуже давню історію, її багато разів перебудовувалися. І дуже цікаво, що тут збереглися всередині старовинні розписи. Більшість зупинок в маршруті – це храми. Чому так? Наш маршрут проходить селами Ужгородського району. І він розповідає про історію, культуру, побут людей, які мешкають у цих селах. І зазвичай у кожному селі найбільш цікава споруда є старовинний храм. Зараз ми зможемо зайти до середини, і ти дізнаєшся багато цікавого про історію цього села. Thank you.
Зараз ми знаходимося в середині цього храму, в селі Палат-Кумарівці. Більшість населення складають угорці, які є, за сповіданням, реформати-протестанти. Це реформатська церква, хоча вона була збудована ще в часи середньовіччя, вона кілька разів перебудовувалася. І дуже цікаво, що під час ремонтних робіт знайшли старовинні розписи, які колись були зроблені на стінах храму. Якщо подивитися, то ми бачимо залишки цих розписів, і це сцена із життя святого короля Ласло. Будемо акуратно. О Боже, як тут стрімко. О, наверху ще гарніше. Що там бачиш? Тут гарно, і тут, ну, оці от останки, типу, з життя цього їх, вони, типу, вони відкриті, вони близько дуже. Останки життя. Ну що, сподобалося? Дуже! Дякую вам за цю міні-мандрівку. Ну, я думаю, ми ще будемо подорожувати по нашим маршрутам проєкту «Пізнай Ужанську долину». Щиро раджу усім любителям велопрогулянок здійснити цю мандрівку. Пізнавати рідний край здорово! Побачимось!